Я вважаю, індивідуальні гранти є надзвичайно важливими для формування як і молодих викладачів, так і молодих науковців, та й загалом і викладачів, і науковців, так і кожної особистості, зокрема, адже сам процес подання на індивідуальний грант, його отримання, можливість перебувати в іншій країні, навчатися чи проводити дослідження в закордонному університеті, це є таке, ну, певною мірою позитивне випробування для людини. Я думаю, для мене особисто це зіграло ключову роль. Я вам так зізнаюся, що доля склалася так, що протягом мого навчання в університеті я не мав змоги побувати за кордоном. І вже коли почав працювати в університеті, як і викладач, завжди над мною тяжіла така думка, що я, наприклад, викладаю іноземну мову, ніколи не бувши ще за кордоном. І це породжувало таке, ну, певною мірою невеличкий комплекс. Але потім, коли я отримав, власне, мій перший грант, першу стипендію, це був такий джекпот. Стипендія охоплювала поїздку в Швейцарію, Австрію і Німеччину. І це надзвичайно було для мене мотивуючим. Тут важко відповісти, звичайно, на це питання. Є безліч мануалів, безліч посібників, які вчать нас, як правильно планувати подання на той чи інший грант, на ту чи іншу стипендію. Ну, звичайно, я думаю, оптимально це є рік часу, адже окрім написання самої заявки, написання самого проекту, потрібно, як би це банально не звучало, зважити і такі побутові речі, так? Тобто це і пошук житла, так? Тобто це і купівля квитків. Ось це і пошук, скажімо, ну, інституції, партнеру, це само собою зрозуміло. Я думаю, що рік це є таким оптимальним часом, але й залежить це все від виду стипендії, а також від місця, куди ви їдете. Це дуже важливе питання насправді, тому що німці мають таке визначення «qual der Wahl», тобто важкість у виборі. Насправді зараз на науковій і університетській, може, академічній арені існує безліч інституцій, безліч університетів, безліч стипендійних програм, звичайно, і особливо початківцю важко в них зорієнтуватися. Звичайно, є вже інституції, які заявили про себе, ну, скажімо, це є німецька служба академічного обміну чи австрійська служба академічних обмінів. Я кажу, оскільки працюю з ними найтісніше, тобто це є ті інституції, до яких потрібно звертатися, і які нададуть фахову підтримку, фахову допомогу. Створені спеціальні пошукові системи, портали, це є соціальні мережі, ось, які допомагають в пошуку і в підборі тої чи іншої інституції, спеціальності, напрямку. Але, як показує практика, звичайно, людські контакти є чи не найважливіше. Тобто, коли ви хочете кудись подаватися, подумайте, можливо, хтось з ваших колег уже був на стажуванні або на стипендії в тому чи іншому університеті. Запитайте їх, звичайно. Ви, так, можливо, хтось з ваших однокласників, чи, можливо, є така дуже добра порада, звичайно, запитати ваших викладачів, які теж були на стажуванні, які теж, наприклад, були по стипендіях і мають тісні контакти. Для викладачів і молодих науковців це ж правило є також є актуальним. Дуже часто є налагоджені хороші партнерські контакти між університетами, дійсно на рівні людей, які там познайомились на конференціях і налагодили таку співпрацю,
які радо випишуть і вам лист запрошення і взагалі допоможуть на місці зорієнтуватися. Водночас будьте обережні, звичайно, адже є дуже часто випадки шахрайства, є агенції, які пропонують дуже часто за додаткову плату, так, тобто сприяння в отриманні тої чи іншої стипендії, сприяння на місці, так, тобто з поселенням, з доїздом. І дуже часто буває так, що це є жертви шахраїв. Як для мене, це є найвагоміше питання, це є вибір інституції, вибір, куди їхати. І цей вибір залежить від дуже багатьох критеріїв. Звичайно, є уславлені міста і уславлені університети, коли так, тобто, які не потребують зайвої реклами. Звичайно, вони мають дуже велику службу підтримки, так? Але я скажу так, зі свого досвіду, в таких університетах можна і загубитися, правда? Тобто ви є одні там з тисячі, які приїжджають, якщо це є велике місто, ну, щоб нікого не образити, але Берлін, Мюнхен, Відень, Париж, Лондон чи Нью-Йорк, так? Тобто потрібно зважити і на значні кошти, які потрібні вам будуть для харчування, для проживання. Наступним важливим аспектом – це є інституція і взагалі рамки, в яких ви перебуватимете. З'ясуйте, чи будете мати ви доступ, наприклад, до навчального процесу, чи можна буде відвідувати лекції, семінарські заняття, так? Тобто, чи буде людина, наприклад, відділ, там, відділ міжнародних зв'язків, з якими ви зможете контактувати, які нададуть вам у тому числі і юридичну, можливо, підтримку, так, але і взагалі фахову таку побутову підтримку. На це я би зважав. Варто подивитися на доступ до бібліотеки, на бібліотечний книжковий фонд. Тобто я би це також врахував. Ну, все залежить від того, дійсно, з якою конкретною метою ви подаєтеся на той чи інший грант, і які це буде мати для вас наслідки, позитивні, звичайно, маю на увазі. Так, я підтримую контакти, і з деякими колегами дуже тісні контакти, які, ну, з таких спорадичних зустрічей чи відвідувань спільних конференцій переросли дійсно в гарну, потужну співпрацю, як і наукову, так і адміністративного, інституційного характеру. Завжди, коли людина перебуває, ви це знаєте, напевно, завжди, коли людина перебуває чи на стипендії, чи на якомусь такому стажуванні в рамках того чи іншого гранту, знайомиться з великою кількістю людей і, повертаючись додому, є таке відчуття ейфорії. Це щось можна, зараз літня пора, і можна порівняти з відпусткою, коли ви познайомилися з великою кількістю людей під час відпочинку, і ви обіцяєте один одному, що, звичайно, ви залишитесь з друзями і завжди будете підтримувати контакти. Я би не ідеалізував і так само не ідеалізую стажування. Звісно, що не зі всіма партнерами, не зі всіма особами, з якими ви познайомитесь і з якими ви будете працювати під час стажування, налагодиться дуже хороші професійні стосунки. Але завжди є, якщо показати свою заангажованість, свою якусь мотивацію і знайти дійсно людей, які цікавляться і досліджують в спільних якихось сферах, то завжди можна налагодити. Я порекомендую, перш за все, не здаватись і не падати духом, якщо ви отримаєте відмову.
Я знаю це на власному досвіді, якщо подивитися збоку, це, можливо, так нескромно прозвучить, але я знаю людей, які кажуть, там, от, що я отримав. Мені легко говорити, тому що я там навчався в Австрії, був на кількох стажуваннях у Німеччині, знову ж таки в Австрії, так, тут мав певні закордонні поїздки, і мені завжди так все легко вдається. Насправді не легко, насправді за цими кількома стажуваннями і отриманнями індивідуальних грантів були і численні відмови. Проблема в тому, що тих відмовів, звичайно, ніхто ніколи не бачить, так? Але вони вас вчать, і подеколи, я вам скажу зі свого досвіду, я подавався нараз на літню школу, отримав відмову, потім подавався на невеличке стажування, отримав відмову, так, я так ще був в студентські часи, так з принципу сказав, все, досить, так, ось, але потім мене знову ж таки підбадьорили, змотивували, я подався і отримав один грант, другий грант, так, тобто, серед іншого і тому, що вони були детально сплановані і перевірені. Ну і головне, вірте, совісно підходьте до реалізації, все вас вдасться.